Кінець 2021-го, початок 2022-го року у Мукачівському районі характеризується значним зменшенням шукачів роботи. Минулий рік у нас порядка 2300 до 1500 людей зверталися на цей період, була у нас така цифра статистична, то зараз у нас порядка 450-470 людей. З чим це зв'язано, я не готовий вам сказати. Можливо, це є моменти, які пов'язані, що все-таки люди виїжджають за кордон в пошуках, можливо, більшої зарплати. Також, безумовно, на таку ситуацію впливає пандемія та карантинні обмеження, які наразі діють. Роботодавці, вони десь не визначені з цими нашими переходами територій в червону, в жовту зону. І тому, як бути, вони десь себе не знають, чи розвивати бізнес, чи призупиняти, чи як бути, це десь теж впливає великим моментом у цій ситуації. Наразі вакансій на ринку праці у районі цілком вистачає. Здебільшого це робітничі професії. І не всі шукачі роботи на них погоджуються. У нас порядка на сьогоднішній день десь від 100 до 120 вакансій таких актуальних. Але справа в тому, що людей стає менше. Як правило, ці всі вакансії, вони є робітничими професіями, а люди все-таки, минулий рік у нас було велике скорочення по території в державних установах, тому люди в основному всі з вищою освітою, і тому десь, можливо, людям, можливо, прийдеться з часом перекваліфіковуватися, тому що не всі зможуть бути працевлаштовані із дипломами юристів, або економістів і тому подібне, розумієте. На жаль, багато людей, стаючи на облік у центрі зайнятості, нехтують пропозиціями роботодавців і просто користуються системою виплат по безробіттю. Є така категорія людей, дійсно, але закон нам дозволяє в рамках, це все повторюється в рамках закону. Якщо людина відмовляється від двох підходящих робіт, ми людину знімаємо з обліку. Закон не визначає, що протягом якого це терміну може бути. Якщо людина звертається до служби зайнятості, якщо є для неї підходяща робота, до неї зразу видається направлення на працевлаштування. У центрі зайнятості наголошують, навіть у такий важкий час пандемії роботу знайти може кожен. У будь-якому випадку вміння людини та попередній досвід будуть враховуватися при підборі вакансій для шукача роботи. Головне – бажання працювати.